Зі стрілецькою зброєю, димовими шашками та наступом бронетехніки. Так сьогодні пройшли навчання територіальної оборони спільно з відповідними підрозділами по захисту адмінбудівлі Білоцерківської міської ради в межах всеукраїнських навчань. Навчання пройшли злагоджено та згідно встановленого плану. Ну, зараз в Україні тривають навчання об'єднані зусилля 2021. В рамках цих навчань проводяться навчання з бригади територіальної оборони Київської області і відповідно з батальйоном територіальної оборони Білоцерківського району. Одна із задач батальйону і територіальної оборони – це охорона, оборона важливих об'єктів, державних об'єктів, органів місцевого самоврядування. І для того, щоб відпрацювати на місцевості, ми тут відпрацьовували сьогодні охорону міської ради. До сил та засобів територіальної оборони відносяться не тільки підрозділи Збройних сил України, а також підрозділи Національної поліції України, приймають участь СБУ, надзвичайних ситуацій. Згідно з планом навчань, підрозділи атакують нападників та здійснюють опір. Жоден перехожий навіть не здогадується, що опір чинять і ті, хто продовжує жити цивільним життям і в короткий термін пройшов підготовку в територіальній обороні. Тож кожен, хто хоче долучитися до оборони своєї місцевості, може стати резервістом або заключити відповідний договір. А ті, хто вже перебуває у лавах територіальної оборони, за досить короткий час вже показують відмінні результати в навчаннях та особистій підготовці. Я задоволена бійцями, які змогли за 6 днів добитися такої злагодженості, що вони працюють всі як один великий організм, і вони показують себе на всі 100%, хоча більшість з них взагалі не служили. Проходять психологічну підготовку до цього. Вони кожного дня, ми з ними працюємо, і кожного дня ми їх налаштовуємо на те, щоб вони були позитивно настроєні на всі навчання. Ми з ними стараємося кожного дня проводити лекції, проводити якісь опитування, питаємо, як справи. Як зазначила голова Білоцерківської районної державної адміністрації, територіальна оборона вже сьогодні здатна чинити опір противнику та будь-яким угрупуванням, які порушують мир та спокій у всьому Білоцерківському районі. Сьогоднішні навчання показують, що тероборона є важливою складовою в механізмі спільного реагування відповідних підрозділів і стримання ворога. Це пройшло по плану, згідно затвердженого плану, вся організація пройшла, всі спрацювали. Ви бачили, що всі підрозділи, які задіяні, і поліція, і швидка допомога, і МЧС, всі спрацювали так, як цього потребує протокол. Судячи зараз ситуація, яка у нас є в країні, військові давно вже прийняли для себе таке, скажімо так, рішення, таке ставлення, що вони завжди готові до такої ситуації. І на зараз ви також мали змогу це все побачити. Ще у нас проходять зараз збори по тероборони, де резервісти проходять навчання, піднімають свою, скажімо так, кваліфікацію. Тобто, да, ми готові дати відсіч будь-яким силам. В умовах воєнного конфлікту на сході України локальне стримування ворога на місцях теж має велике значення. Територіальна оборона спільно з іншими відповідними підрозділами будуть відпрацьовувати свої навички до 1 жовтня включно. Тож мешканці міста можуть спати спокійно та не хвилюватися великому скупченню військових.